Працівники причорноморської кіберполіції затримали 36-річного одесита, який проводив махінації з банківськими картками. Незаконно знімав з них гроші. При ньому знайшли 40 дублікатів карток, так званий білий пластик, гроші, телефон, рукавички, особисті речі. Правоохоронці провели обшук квартири зловмисника. Під час обшуку у помешканні зловмисника було виявлено майстерня з усім необхідним обладнанням та велика кількість вже готових підроблених карт для викрадення коштів з банківських рахунків громадян. Його взяли під варту з можливістю внесення застави розміром 96 тисяч гривень. Кіберполіція попереджає громадян про потребу бути обачними з використанням банківських карток та введенням пін-кодів. Сума завданих ним збитків становить понад 1 мільйон гривень. Зловмиснику повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки.